студія Universal Pictures опублікувала на YouTube перший трейлер мультфільму «Сімейка Адамс». У ньому, зокрема, можна побачити ті дивні забави, якими живе моторошна родина. Також у ролику грає пісня з оригінального мультфільму. Голову сімейства Гомеса Адамса озвучує Оскар Айзек, а його дружину – Мортицію Шарліз Терон. Фільм заснований на коміксах Чарльза Адамса та повністю ігнорує сюжети екранізацій. Режисер проекту Грег Тірнан, який зняв «Повний розковбас», і Конрад Вернон, відомий екранізацією «Шрека». Прем'єра мультфільму запланована на 11 жовтня. Якщо ж ви не бачили усіх попередніх фільмів, нагадаю, у сімейки Адамс звичайне американське прізвище, але це зовсім не звичайна сім'я. Адамси мають вигляд вампірів, обожнюють все похмуре і криваве і отримують задоволення від того, що інших лякає або вбиває. Адамс дебютували у журнальних коміксах і стали популярні завдяки ситкому.